Ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Для вас із задоволенням, як і завжди, працює ведучий Сергій Дойко, це «Еко-ТІВІ». І я із задоволенням запрошую наступного гостя до розмови – Василь Вовк, генерал-майор Служби безпеки України, експерт з питань державної безпеки. Пане Василю, добрий вечір. Вітаю вас, вітаю глядачів. Щиро дякую, що знайшли час. Прошу, будь ласка, проходьте. Пане Василю, до вас, як до відомої людини, авторитетної людини, експерта з питань державної безпеки. Тут ми трошки, знаєте, навіть не те, щоб державну безпеку будемо сферу обговорювати і розпочнемо. Якщо хочете, взагалі міжнародну безпеку. Це як взагалі можна пояснити з точки зору права, здорового глузду і всього того, про що і пишуть, і ще, очевидно, будуть не день, і не один день писати. Оця ситуація з зупинкою, ну не зупинкою, а посадкою літака в Мінську. І оце все, що стосувалося головного редактора Нехти і його це от потім зізнання, як він виглядав, ми це все бачили. Але як це все взагалі виглядає з точки зору сучасного світу 21 століття, прав людини і такого іншого? Це таке взагалі можливо? Я думав, що такого неможливо, а воно виявляється можливо. Прошу, будь ласка. Я теж думав, що таке неможливо. І коли журналісти Белсат, це білоруський канал, віщує з Варшави, позвонили мені і запросили до ефіру, розказали ситуацію, буквально по гарячих слідах, я не повірив. От так? Так, я подумав, співпадіння, от повезли Лукашенку, прийшлося сісти літаку, ну, мабуть, якісь неполадки, це ж буває, технічні причини, щось інше, не приймає Вільнюс. І тут таке, і в цьому літаку якраз та особа, на яку він ображений, який є його ворогом особистим навіть. Особистим, особистим. Так. І я дійсно, я навіть публічно таку версію зафіксував. Ну, знаєте, в нас же ж люди як звикли сприймати, якщо відбувається крадіжка в квартирі, а поряд живе особа, яка в свій час відсиділа за крадіжку, ідуть до нього. І перший підозрюваний він, і його вже затримують, і його вже допитують, і таке інше, так чи ні? Ну, так і тут, реагують люди, я так не реагую, хоча б здавалось мені потрібно так. Реагують люди у нас так, якщо це в Лукашенка, то все. Це все зрозуміло, там злочин на злочині, і все тут зрозуміло, немає питань. Так воно, в принципі, і виявилось. Я виявився, ну як, не то, що не правий. Я поступово йшов до цього. Ну, так. Я відкинув цю версію вже, і зараз в мене якби немає іншої версії, крім того, що КДБ Білорусі за вказівкою Лукашенка обманним шляхом, я прошу не вживати слово, там заставили під зброю, обманним шляхом посадило літак в своєму аеропорту і отримало свого підозрюваного, як вони вважають, у вчиненні злочинів проти держави Республіка Білорусь. Це ж треба було знати, що він на цьому літакові. Він же ж там говорив, і дівчина його, і він, що була якась там ситуація зі спостереженням за ним, там, що якась людина ніби паспорт глянула, переконалася, що це він, потім там кудись вона не сіла на цей літак. Тобто воно, очевидно, це все ж ну не отак, звідки ж можна знати, ця людина на цьому літакові чи не ця людина. Це ж процес, очевидно, да, з'ясувати, він летить чи не летить. А міг би літак би не сісти? Очевидно ж ні. Мав сісти, якщо там міг не сісти. Загроза. Міг не сісти. Міг не сісти. Якби командир екіпажу порушив правила, якби він орієнтувався в ситуації, скажімо так, політичній, суспільній, на цьому, до кордону з Литвою залишалося 4 хвилини льоту. Так. Ніякий там винищувач би нічого не встиг, і я впевнений, що ніхто не збирався стріляти, ну на це би вже не пішов навіть той же пілот винищувача, ну, ви розумієте, ну, тут взагалі, є якийсь рубікон, який перейти не може здорова людина, а пілоти, тим більше винищувачі, це здорові люди, люди, які освічені і розуміють ситуацію. Ну, це ж не так, він же ж легально через повітряний простір то летів. Це ж не звичайно, так, як це коридори визначені для міжнародних маршрутів. Звичайно, так. Да, свій ешелон, своя висота, свій коридор, абсолютно. Свій маршрут, свій пункт посадки. Тут немає ніяких питань. І за великим рахунком він міг туди полетіти до Вільнюса, не ослухавшись диспетчера білоруського. Мабуть, отримав би на горіхи, говорячи от простою мовою, тому що він би порушив правила.
Хоча в цей же час порушив правила диспетчер білоруський, який повинен був дати вибір пілоту, командиру екіпажу для посадки. Або Вільнюс, або Мінськ, або інший пункт. Але диспетчер білоруський дати вибір, правда? Да, диспетчер білоруський давав вказівку, коли поряд з ним сидів капітан КДБ Білорусі, і, звичайно, там який було там вибір, правда? Да, там все зроблено. Коли мені кажуть про масштабність цієї операції, що вона готувалась там дуже довго, що це така блискавична операція, блискавична в плані швидка, я згоден, але там нічого блискавичного в плані контррозвідувальної, розвідувальної діяльності, оперативної операції нічого немає, тому що ви запитали, потрібно було знати. А що знати? Вони там всі переписки ведуть перед посадкою. Зараз дуже багато білорусів, от з цього когорти журналістів, громадських діячів, виїхали з Білорусі, і вони разом подорожують, там симпозіуми, якісь наради, зустрічі, їх приймають. Вони, давайте будемо відверті, вони на гранти живуть, як потерпілі від політичної репресії політичної Білорусі, так далі. Тому я вам скажу, як я бачу цю операцію, нескладну операцію. Прошу, так. Лукашенко пішов самим простим шляхом, не як ми от там чуємо про вагнерівців. Рік збирали, вербували. Білети брали, здавали, літак летить, комусь стає погано, сідає літак. Наші забігають на територію Туреччини, турецький літак, типу, якась така... Ми не будемо, ми про неї говорили вже в свій час, тому давайте так, тут дуже просто. Є особа, яка там знаходиться разом з ним, Тихановська ж перед цим пролітала по цьому ж маршруту. Особі дають завдання, скажи, коли він сяде в літак і в який літак. Ну, вже знали, що він має летіти, тому що всі плани наяву. Це маленька країна, у нас в Києві, то проїжджаєш і зустрічаєш через раз знайомого, здороваєшся з машини, так, розумієте? Ну, може, не через немає питань. Я умовно кажу. Ну, та ви правильно говорите. Немає питань. Тому є і дзвонить ще один капітан КДБ, два капітана КДБ, знову ж умовних, так? Ну, один з диспетчером, один з тим, хто, я про того, хто там... Листа пише смс-ку потім від Хамаса, то вже окрема історія, так? І він пише, все, здійснив посадку. І оба капітана вже, не думають, сидять вже з диспетчером. Літак перебуває у повітряний простір, знаходиться над гарним містом Ліда. І тут поступає команда. У вас на борту вибухівка, ми отримали інформацію, тому... Зараз ми вам допоможемо, вам вилітає до вас наш винищувач з благими наміреннями. Ну, так. Да, зробить вам зелену дорогу в повітрі, вона не потрібна нікому, там є відповідні коридори. Але це також, знаєте, психологічний вплив, якби от то, що ми кажемо, командир екіпажу вздумав не ослухатись і полетіти до Вільнюса. Давайте подумаємо, 4 хвилини, 32 кілометри до кордону і 40 кілометрів до Вільнюса, 72 всього. Зворот на схід, на Мінськ, 298, 300 кілометрів, будемо говорити. А тут он, так. 300 кілометрів, а тут от, і дає вказівку, тут зловживання диспетчера, звичайно. Але то така справа, зловживання, її, можливо, і накажуть якоюсь премією, так чи ні? Накажуть, звичайно. Накажуть премією, так. Непоганою. І от ця операція, так що в цій операції головна дієва особа – це диспетчер. Пане Василю, хочу трошечки, якщо ваша ласка, бо актуалка – це, звичайно, дуже круто, тим більше з вашим досвідом. Я хочу трошечки урізноманітнити нашу бесіду з вашого досвіду. А у нас в історії України є блискавичні операції. Ви сказали, це така операція ніби, таке. А в нас, в Україні, Службою безпеки України, правоохоронними структурами. Так що, ви зараз сказали, це було, огонь просто, бомба. Ви маєте на увазі операція з міжнародною складовою? Міжнародною, внутрішньою. Внутрішня, ми можемо говорити про багато операцій, зазвичай вони пов'язані з інформативністю наших західних партнерів. Найбільш значимі це тонни кокаїну, героїну в портах. Інформацію тут надають нам або партнери Сполучених Штатів Америки, або Європейського Союзу. І ми потім звітуємо в нашій пресі, що ми це зробили, забуваючи згадати, що це за інформацію. Що таке незалежна Україна? Це 30 років, так? Так. 30 так. років. Коли ми вийшли з Радянського Союзу, весь, скажімо так,
ну, кращі представники культури, мистецтва, спорту, окрім футболістів і ще деяких, і в тому числі і спеціальних служб, залишилися там, в Москві. Ну, так. Архіви залишились там. Резидентура вся була передана Москві. Резидентура – це от ті, хто тримає агентів по всьому світі. З чим Україна залишилась? Ні з чим. От служба зовнішньої розвідки – це, в принципі, голий король. Потрібно напрацьовувати. В нас час напрацьовувати, не маючи, ви розумієте, про що я кажу, так, дуже складно. На ідейній основі, як то було раніше, коли звикли, на ідейній основі вербували. За гроші то дуже рідко було, то були спеціальні операції. Так. Тільки ідейна основа. Ти ж за принцип справедливості, за соціалізм, да. Чи ти за загниваючий капіталізм і буржуазію? Ні, я за... Тоді давай, давай підписочку, друже, і інформуй. Тому говорити, давайте будемо відвертим, про якісь значимі такі операції, знаєте, блискавичні, тим більше з міжнародною складовою за історію Незалежної України, ну... На жаль, немає таких. Правильно, дивіться. Може, я щось не так розумію, але зараз ви мене якраз і виправите. От коли немає, коли все ще теж так воно швидко не робиться, я як громадянин все це можу зрозуміти. Але чому тоді настільки час від часу, дуже так, знаєте, наполегливо і так яскраво, давайте от реформувати СБУ, давайте правоохоронні структури реформувати, суди реформувати. Ви мені можете пояснити? Реформа, реформа – це є форма, і змінюється форма. Тобто є форма, трошки вона іншою стає. А от я хочу запитати, а про зміст? Тобто форма – форма, а зміст в реформі змінюється чи ні? Бо якщо змінювати тільки форму, а залишати зміст – це ж ніщо. Можна назвати он, передачу, я можу назвати від першої особи, від особи першої. Ну, від цього я змінюсь, да? Чи, ну, буде не дуже гарно звучати. Це воно так. З точки зору, да, мелодійності буде точно не гарно звучати. Але буде креативніше, чи ні, від але першої ми з вами не змінимося. База наша і наші знання гіршими і меншими не стануть. Тембр голосу мого менше не стане, і каблучка з мого пальця зараз не спаде. Тобто, що зміниться без змісту? Нічого. Прошу, будь ласка, прокоментуйте. Сергій, абсолютно, я завжди, я ненавиджу кілька, якщо переходити до вербальної складової, ненавиджу сполучення слів «боротьба з корупцією». О, да воно ж... Ну... Це хто починає говорити, я кажу, це вже явний корупціонер. Або людина, яка на цьому заробила статки і стала ще гірше, ніж корупціонер. Тому його, що вона... От якраз ті, я корупціонер найбільше про цю боротьбу говорить. Корупціонер десь ризикує, будемо відвертими. Ну, тому я не, і я ненавижу слово «реформа». Без нього нікуди не дінеться, тому що західні партнери нас привчили. Реформа тут, реформа так, там, так, судова, так. СБУ, ну, так, просто, реформа. Так. Я ненавижу цього слова, тому що абсолютно правильно ви креслите. От коло. Його можна зробити квадрат, так умовно. А всередині щось помінялось? Кажуть, поміняли. Що поміняли? Що поміняли? А ми поміняли замість департамента, зробили управління. А тут замість управління – департамент. А в Офісі Президента, це ще було за минулої влади, за минулого президента, так. Зробили, я був в шоці, я думав, помилка, опечатка, головні департаменти. Ну, знаєте, а самі головні, а найголовніші, ну, вже доходить вже до маразму, вибачте, є. Так, так, зараз знаю, є. Головне управління. Головні, ну, головне управління, це, да, це якби складова, от чому це справа, тому, зміст, тому я з вами згоден, але кажуть, ні, а скоротити – це реформа? Ні, це скорочення. Так. Збільшити це. Можна в цьому колі збільшити і скоротити, а коло залишиться таким самим. Коло залишиться, і, да. І якщо колись, давайте так, це мені вже розказували, я не знаю, да, в області фінансовому управлінні, тобто фінанси всі накривали на всю область, наприклад, так. Житомирська найближче, так, да? Так. Три чоловіки, так. То зараз це, знаєте, кілька управлінь, кілька департаментів, це сотні людей. Правильно, а результат? А результат кращий був колись, тому що і було відпрацьовано, була дисципліна і була відповідальність. Партійна, я не про повернення до партійної, але ми ж знаємо, партійна відповідальність, коли тобі, не дай Бог, поставили на вид в партійних органах, тебе дуже мало варіантів, щоб ти потім виправився і пішов по, скажімо так, служебній лінії рости. Це перше. Друге.
кажуть, ми ж теж поміняли. А кого? Ми людей поміняли. Ми кажемо про Верховний суд, про реформування Верховного суду. Поміняли. А на кого поміняли? Теж на людей. На людей. То в чому тут суть? Інших, а ті корупціонери були, а ці хто? А ці діти корупціонери? Племінники корупційні. Ну так чи ні? Суть не в тому поміняти так. людей, чи поміняти управління на департамент. Скажу, в чому суть. У мене дуже проста формула успіху. Прошу. Дуже проста формула успіху. Як у Лукашенко операція проста, я не хочу аналогії проводити, так? Але бачите, всі кажуть про блискавичність. От мене питають, блискавична операція, а вона дуже проста. Угу. Просто нагла, безвідповідальна, з порушенням норм, законів, все. І от всі кажуть, молодець, захотів і взяв пацана. Так от, в мене проста формула. Я розумію, що до неї багато питань. Поки ми не поновимо принцип невідворотності покарання, реформуй, не реформуй, ти нічого навіть то, що ви подумали, не отримаєш. Тому, да. тому в мене таке враження. Давайте, друзі, є ж у нас злочини, да? Є в нас відповідальність. Давайте хай отримають ті, хто порушив закон. Не угоду зі слідством і прокурором. Не 48, умовно кажу, років умовно. А їх отримують 5 років позбавлення волі. Хай 3 відсидять. І він прийде до того сина чи дочки, які мають наступну зайняти посаду в тому ж Верховному суді, і скаже, не йди. Або якщо йдеш, знай. Бачив, звідки я прийшов? Проста формула, проста. Невідворотність покарання буде, зразу все виправиться. А потім можна вже не реформувати, а змінювати суть. Сутність вже зміниться. І тоді не буде черги в судді Шевченківського, Печерського суду, не будуть заносити, виносити щось для того, щоб попасти туди, а буде недобір. Будемо шукати, як сьогодні шукають там на робочій спеціальності, так будемо шукати суддів. Де суддів знайти? Судді? Ні-ні, хлопці, не треба. Там хочеш, не хочеш, там дуже спокуси великі. Бачите, краще я буду... Ви правильно говорите абсолютно, про відповідальність ви говорите, про ці всі речі, які мають бути, ну я не знаю, стрижневими, просто без цього, воно ж не то, що руху немає. А ми кажемо про реформи, і ми поміняли людей. Немає, або немає навіть того, про що ми з вами от якось так між строк тут так, іронізували. Так. Навіть цього не буде точно. Але ж дивіться, не я ж вигадав, що якщо отак от іти, да, блискавично чи навіть не блискавично, можна ж подекуди вийти на самого себе там, або на друга. І взагалі риторика для того, щоб це все... А давайте, Сергію, ви дуже, дуже цікаву тему, причому тему сучасно зачепили, вийти на самого себе. Нібито здавалося, що це вже забути, це всі вже набридло, як набридло боротьба, але на сьогодні це видно. Я вам скажу те, що мене сьогодні болить, тому що коли Медведчуку, Козаку, вручають підозри, ну, повідомляють про підозри, ну, якщо так, говорити так. юридичною мовою, так, так, да, в яких звинувачують, що вони там нібито вкрали якусь криницю, яка дає там газ чи нав, чи що, в Криму, який давно ще до них віджатий Росією, то в кого крали, незрозуміло. Коли кажуть, що передали якісь там документи нібито про розташування якоїсь секретної військової частини, то я вам скажу про острів в Києві знають всі. І всі його відвідали, а росіяни там жили в свій час при Янукович. Тому говорити про якісь серйозні цих підозр, я про це заявлю на одному з теж поважних каналів, і сьогодні заявляю. А от позавчора появляються плівки чергові, де чітко розписано, я вже бачу цю підозру. Я вже бачу обвинувальний акт після проведення швидкого і оперативного розслідування з збором доказів, системним збором доказів, доказів допустимих, реальних, значимих. І ось тобі розкрадання на 8 мільйонів державного майна, починаючи від, я кажу про ознаки злочину, я не кажу, хто чинив, але в діях президента 5-го України Порошенка, в діях, тут перший Порошенко йде, не Медведчук. Медведчука і Козака є ознаки цього злочину. Частина 5 статті 191 з 1 до 12 років позбавлення волі. Це люблять акцентувати, хоча я ж кажу, в нас буває 48 условно, але 5 реально ніколи не буває для корупціонерів. Так от я хочу запитати, а чому ці епізоди шановна генеральна прокурорша не інкримінувала Медведчуку,
А тут можна ж вийти самі на себе. Тут і Верховний суд задіяний, і суди інших категорій, і Офіс Президента задіяний, і пан Порошенко тут нібито за знаками організатора, а на Порошенко, на його притягнення нібито табу. Ні. Так, шановні друзі, ну тоді я кажу, засудіть або інкримінуйте Медведчуку незаконну вирубку лісу, а Козаку незаконне риболовство. Наш глядач написав на Viber, ну, по-перше, шановні, це можна про ситуацію з літаком. Шановні, це можна розцінити як тероризм. Літак йде легально по коридору з усіма паролями, позивними та інше. Це міжнародний злочин. Михайло написав. Ну і зараз ви як тероризм, як міжнародний злочин все одно відреагуєте. Ну і до мене такий момент, пане Сергію, для чого ведеться ваша програма? Це нагадує мені народне висловлювання. Балакали, сіли, заплакали. У нас вже було. Народ збирався під Верховною Радою України, кинули гранату. І до цих пір тиша. Михайло, я двома словами буквально, шановні, ведеться програма задля того, щоб, знаєте, нам не тупіти просто, не тупішати, розумієте, щоб в нас мозок постійно працював, тобто, щоб в нас, знаєте, не сіли, да, і подивилися, а потім заплакали, а щоб не плакати, щоб усміхатися і розуміти, з чим ми маємо справу, як нам рухатися вперед, на нам це країні, тому що я чітко, як журналіст, завжди розрізняю держава і країна. Держава – це влада. Влада, вона сьогодні одна, завтра інша, потім буде третя. Країна в нас – це ми з вами, це люди. Да? І нам треба постійно давати можливість думати, мислити, да, розвиватися, йти вперед, не застоюватися. Да? От задля того ведеться така програма, такі розмови. І ми в кожній ситуації намагаємося знайти все ж таки оце раціо. Знаєте, принаймні, я це намагаюся робити абсолютно щиро і відверто. Тиску жодного на мене немає. Якщо буде, мене тут не буде завтра. Не? Якогось впливу чи щось такого немає і не було тут. На цьому каналі я вам можу сказати на 300%. Тому говоримо так, як воно є. І в цьому я бачу свою місію. Вже 26-й рік. А тепер ви з приводу міжнародного тероризму. Ну, воно так, а якщо дозволите, Сергію, я хотів би доповнити вашу відповідь пану Михайлу. Як скажете, прошу. Тому що це важливо, і питання стоїть в площині, яка дійсно має місце бути. Я приходжу на багато програм, передач, і в мене таке відчуття, що я попав в політклуб. Я там половину не розумію, про що вони кажуть. Вони якісь конвенції, економічні терміни, макро, мікроекономіка, ВВП сюди, ДВП туди. І люди думають, друзі, про що ви там? Для чого ви показуєте свій політклуб нам? Десь, може, це має на увазі. Але в нас, ви правильно сказали, ми хотіли би, щоб за ту півгодини, годину ефіру, хоча б два слова долетіло до влади. Абсолютно. До влади. Якби в нас були повноваження, до влади. І я от прийшов до вас ефір, а на минулий раз я теж саме кажу, мені незручно, я думаю, хтось скаже, що він повторі, да? От. Але я хочу, щоб почули хоча б слово. І прийду зараз і ще напишу якийсь допис про це ж саме. Щоб десь воно туди. Чому четверта... А з іншого боку, глядач, то теж правий, да? Так, звичайно. Граната летіла, де ті там розслідування? Оці всі речі, спецоперація, да, готувалися, там і погано стало, і все. Ви знаєте, воно то ніби, з приводу, от ви говорите, там, підозра, да? Ви ж пам'ятаєте, як Верховна Рада свого часу дуже круто робила, ще в минулому скликанні? Значить, іде скасування недоторканності, обмеження оцього всього, потім... оголошення оцього арешту немає, людини немає наступного дня. Тобто, глядач абсолютно правий. В нас є факт, є ніби посили, що воно буде робитися, буде розслідуватися, результату немає нічого. Глядач правий, на жаль, правий. І зараз ми намагаємося надати йому аргументи. Я не думаю, що він сприйме їх. Це його справа, звичайно. Ну, це його справа. Але хотілося, щоб він почув слова. Що ми не просто для того, щоб Василь з Сергієм тут між собою поговорили. Ми надіємося, що ця влада, журналістська влада, засоби масової інформації, яких відслідковуються і мають відслідковуватися, і виконавчою, законодавчою владою, щоб вони щось зрозуміли, почули. А якщо це буде суцільно, якщо це буде від осіб, які мають досвід, які пройшли, які мають відповідні заслуги, і від журналістів, які, як ви кажете, не просто прийшли тут виконати темник, так?
А якщо на мене потиснуть, тим більше я можу підтвердити. Я знаю, якщо вам кажуть, що ні, Сергій, ти не туди пішов, то ти кажеш до побачення. Я зібрав сумку і пішов. Я це знаю, ваші історії знаю. А щодо, ну думаю, все одно повної задоволення не отримав пан Михайло, але хоча але, б принаймні ми були відвертими, намагалися пояснити. Так. Щодо першого питання, так, абсолютно правильно, я про це говорив. Там був військовий винищувач. Військовий винищувач, рядом люди цивільні, рядом літак на висоті більше 10 тисяч метрів. Ну, так, так. Це велика небезпека, це об'єкт повищеної небезпеки. І якщо навіть не застосована зброя, то намагання або, знаєте, кажуть, бряцкання зброєю, це так, є якраз ознака терористичного акту. І прав глядач, що каже, що є ознаки. Є, я не це проти, але це, давайте ще ж зареєструємо провадження. Я не бачу поки що. В кожній країні світу є стаття в Кримінальному кодексі про угон повітряного судна. Це був угон судна. Його угнали з коридору повітряного. Обманним шляхом, немає значення. А ще й була зброя, тобі ж військовий... Шановний, отут пан Василь абсолютно вірно говорить. Це дійсно угон. Якби він рухався тим коридором, яким він мав рухатися, це було б нормально. Дуже... Ви розумієте, наскільки парадоксальні речі подекуди бувають? От, наприклад, якщо вам в слухавку хтось телефонує, хтось, і мовчить, це вже можна сприймати як тероризм. Повірте. Або якщо, наприклад, вас правоохоронець на вулиці просто зупиняє, це вже затримання. Тобто він затримує вас в вашому руці. Ви кудись йшли, ні, я ж не кажу, що це не вмотивовано, він може перевірити документи, щось вам сказати, але якщо він вас зупиняє, і ви зупиняєтесь, це вже затримання. Розумієте, все тут дуже тонко. А це дійсно, це вони просто угнали цей літак. Угнали літак. А потім віддали його через деякий час. Але це не звільняє від кримінальної відповідальності тих, хто організував оцей угон. Угон і захоплення повітряного судна. Я кажу, всі, хто підписав конвенцію по цивільній авіації, ото що ICAO кажуть, так, Міжнародна організація цивільної авіації, всі ті внесли в свої кодекси оцю статтю. Є ще порушення правил міжнародних польотів. Вони спонукали екіпаж порушити ці правила, вийти з свого коридору, вийти з своєї висоти, зрадити маршруту і не сісти, не зробити посадку там, де їм прописано в їх документах, а в зовсім іншому місці. Під насильством, тому вони не підлягають відповідальності екіпаж. А всі, хто це зробив, підлягають відповідальності. Я хотів би, щоб хоча б Литва, що є Литва, там Греція, Польща, Польщі приписаний літак ірландської компанії. Зробили ці провадження і зробили, навіть винесли ті обвинувальні акти, хай заочно, щоб відчували люди. А коли Європейський Союз заявляє, що, знаєте, ми... дуже, дуже занепокоєні. І це викликає у нас от такі перестороги. Це реакція на угон повітряного судна, де сотні людей з висоти, правда, під супровідом. Там то не заперечується. Там, можливо, присутність військового винищувача, як для суд, на всяк випадок. Ну, так? Да, немає питань, якщо. Але коли диспетчер каже, що винищувач військовий буде вас супроводжувати. То якби навіть задумав собі командир екіпажу полетіти до Вільнюса, то а що в того винищувача в голові, невідомо. Да. В нас там десь 8 хвилин, а може навіть трошки менше залишилося. Все ж таки, повертаючись до теми державної безпеки. Скажіть, оці паспорти, які видаються на тимчасово окупованих територіях, російські, да, громадянам України, як потім оце все буде виглядати далі? Ці громадяни вже будуть Росії і України, а в нас Конституцією подвійне громадянство заборонено. Ну, де-факто, то всі прекрасно розуміють. Що... Бачите, ви задали питання, а потім махнули рукою. Я не буду на нього відповідати. А от відносно паспортів... А потім вони голосувати будуть до Думи на вибори. А потім німці ще там якісь приїхали до Криму. Так ви мені оце поясніть. Воно тут, вибачте, читаю, тут оселедець загортаю в цю газету. Ну, треба якось, я не знаю, де тут... золота середина, чи де тут плюс, чи де тут мінус. Я дуже скептично відношусь до можливостей Європейського Союзу в плані впливу
ну, на Росію тим паче, навіть на Білорусь, то так, я не бачу впливу. Але недавня заява щодо того, що Росія, в тому числі і видачею паспортів, до кінця року буде не 500 тисяч, а буде 1 мільйон, так. Це всі прогнозують, якщо не більше, так? Це те, що офіційно. Ну, те, що багато офіційно, не попадає в статистику. І вони зафіксували, йде процес інтеграції цих територій в Російську Федерацію. Інтеграція що мається на увазі? Мається на увазі входження. Паспорти, давайте простою мовою. Мова, очевидно, входження. Да? Ні, входження. Так? Інтеграції, це мається на увазі, давайте я вам скажу, дуже для нас плачевний приклад. Це мається на увазі Крим. Послідуючий референдум, звичайно, результати його відомі. І не потрібно говорити, що вони будуть підроблені. Я от тут на вашій території знаходжусь дуже довго і п'ю з вами чай, то я буду говорити за вас тільки добре. І мені навіть буде не зовсім зручно, коли я скажу, мені не сподобалось там у вас і в студії десь трошки отут не то, так? Ви вже на ці дрібниці, очевидно, не будете увагу звертати, як тому ці паспорти, знаєте, ну бояться в нас відповісти, тому що патріотично сказати, нічого їм не допоможе. Патріотична спільнота окупованих територій чекає, коли прийде Україна, вона хоче в Україну, вона буде жити в процвітаючій Україні. Дуже гарно це звучить, патріотично звучить, але якщо говорити українському народові правду, то потрібно сказати, з кожним днем ми все більше і більше втрачаємо Донбас. І ще є одна річ, так, що Новоросію, Російська Федерація, це ви знаєте, про що йде мова? Знаю. Про той східні регіони, по кілька областей. Не відмовилося від цього Харків, проєкту. Харків повністю, так. Луганськ, Миколаїв, Херсон і Одеса не забувається, щоб ми розуміли. Вони ж 2 травня пам'ятають більше, ніж 1 травня. І тут питання таке, що давайте правду говорити. Ми кожен день віддаляємося від того, щоб реінтегрувати, я не знаю, що міністерство робить. Міністерство окупованих територій чомусь знаходиться в Києві. Чому не в Луганську і в Донецьку? Ну, щоб воно там могло. А для чого тоді? Те ж саме, що і в Києві, очевидно, правда? Для чого тоді? От, це не образу нікому. Логіки не бачу. Розумієте, коли ми створюємось під патріотичними лозунгами міністерства, комісії, фонди, платформи, лиш би створити, показати, що ми боремо. Це не боротьба. Я хочу запитати, де просування в тимчасовій контактній групі, в нормандському форматі, де просування далі? Що буде на зустрічі? Ви праві, але, можливо, я подискутую, розумієте? Давайте. Ви ж пам'ятаєте популярний фільм «Граф Монте-Крісто»? Він же ж нічого не робив. Він створював такі умови, що люди самі себе з'їдали. А він все одно переміг. Тому що він просто так для себе змалював. Сергій, що значить, ви сильно перебільшуєте можливості нашої влади, порівнюючи з відомим персоналом. Треба говорити. Знову ж таки, вам не хочеться чути. Мені рідні кажуть, а що ти ж трошки патріотичніше говориш. Що? Що ми все одно Росію переможемо. Коли? Ну, коли-небудь. То давайте тоді будемо говорити, коли ми будемо близькі до цієї перемоги. На сьогодні ми військовим шляхом не можемо перевести? Не можемо. На сьогодні ми можемо щось зробити з мінським процесом, де записано, що ми спочатку маємо провести вибори місцеві, а потім Росія нам передасть кордон. Можемо щось зробити? Тільки заговорювати. Але коли переклад кладуть на стіл Меркель, і вона Макрону, бачить, що написано, да, і написано, каже, ну, друзі, а ну, та це ж тоді, ну, ні, ну, а та вони нам зраджують, вони нам не допомагають. І Путін покладе на стіл переклад і поясь до переклада Байдену цих мінських угод. І що після цього скаже Байден або, я знаю, там Блінкен? Ви пам'ятаєте, навіть Блінкен? Як Зеленський говорив в Парижі, коли був, що каже, я то думав, воно так шик-шик, да? А він такий каже, до кожної коми тут чіпляється. Так оці етапність, про яку ви зараз говорите, це ж чи не найголовніша штука. Від етапності то все залежить. Припинення вогню можуть зорганізувати, погодьтесь, да? А потім як на виборах, да, скажуть, давайте вибори проводьте. Ні, давайте нам контроль. Так ви ж тоді виписали це все. Ну ви ж виписали, правда? В нас ми ж приймаємо. А хто виписував? Знаємо, президент України, в даному випадку, якщо документ, він зафіксований в Організації Об'єднаних Націй, не має значення, як його прізвище. Так, це представник країни. Так, президент України. Але знаєте, що я хотів? Нас коротко дуже, да, дуже часто не розділяють
закінчити війну на Сході і повернути територію. У мене завдання закінчити війну на Сході. Ну, немає великої проблеми, можна досягти цього завдання. А як повертати? Чим брати, правда? Ну, невідомо, що буде, навіть якщо піти, Сергій, навіть якщо піти на вибори, невідомо, чим вони закінчаться. Чи не закінчаться вони війною і захопленням додаткових територій. Ви ж розумієте, місцеві вибори, а потім ці ж... Ну, місцеві вибори, якщо за українським законодавством, це над кожною дільницею прапор України, це на кожній дільниці з шевроном жовто... Правильно, це рівне представництво всіх політичних партій. Там Тягнеблок має бути, там Азов має бути. І правий сектор має бути. І правий сектор. І національний корпус має бути. І національний корпус має бути. І демократична сокира, очевидно, має там бути. Ну, всі, хто захоче прийняти участь у виборах. І братство, всі, хто захоче. Це ми просто такі політичні сили назвали. Такі. Вогу, ну, які назвали, такі назвали. Такі назвали, так. Пане Василь, я тисну вам руку, щиро дякую за участь в нашій передачі. Дякую ви вам. Ви завжди супер, дякую щиро. Василь Вовк, генерал-майор СБУ, експерт з питань державної безпеки, був нашим гостем, шановні друзі. Це від першої особи, мене звати Сергій Дойко. Я нагадаю, понеділок, середа і п'ятниця, 18.10 до 20.00 ми у живому ефірі. Будь ласка, будьте з нами, з телеканалом Еко ТВ, з програмою від першої особи. Будьте з нами і, як завжди, кажу вам на завершення, все буде Україна.